Познайомитися через інтернет. Багато хто вважає такий вид початку стосунків безнадійним. Мовляв, нічого окрім шахрайства та брудних пропозицій ви в соціальних мережах не знайдете. Та це неправда. За різними соцдослідженнями, 10-15% інтернет-знайомств завершуються шлюбом і навіть дуже міцним. Оксана Ткачова, як шукати собі пару в інтернеті? Как бы красивые, умные. Михайло пережив розлучення. Нині намагається знову створити стосунки. Не відкидає, що саме в інтернеті знайде ту, з якою розділить своє життя. Багато моїх друзів знайомиться через інтернет. Це абсолютно нормально. Там насправді дуже багато адекватних людей. Іноді, коли у нас співпадають там інтереси, є багато тем, про що поговорити. Ми можемо зустрітися, ми можемо сходити в кіно, на каву, там десь там в кафе або в ресторан. Розуміємо, чи варто спілкуватися далі. Інтернет суттєво розширює межі знайомств. Це чудовий вихід для сором'язливих натур. Є час подумати, що відповісти співрозмовникові. Такі плюси вбачають психологи. А завдяки анкетам можна одразу відсіяти непідходящих людей за віком, професією чи інтересами. Звіряєш свої цілі і свій психологічний портрет, хто ти такий і хто тобі потрібен. І друге – це те, що ти вже аналізуєш контингент. Відповідно, зустрічаючи якісь сумнівні пропозиції, ну, одразу мозок спрацьовує ваш. Тут може бути небезпека, ні, мені це не потрібно. За статистикою, саме відвідувачі сайтів знайомств стають жертвами шахраїв. Якщо ваш онлайн-співрозмовник просить у вас гроші, одразу припиняйте спілкування. Як би привабливо не виглядав віртуальний візаві, радить засновник вітчизняного сайту знайомств киянин Андрій Морозов. Якщо людина попадає на чоловіка-фейка, який стремиться, к примеру, виманити якісь дані, або попросити там перевести деньги. Это в 99% случаев это уже мошенник. Серед найпопулярніших у світі сайтів та мобільних додатків п'ятірку лідерів утримують Tinder, Badoo, Happy, Pov, Grindr. Вони вже зібрали мільйонні армії користувачів. За статистикою від самотності у світі страждають 30% людей. І третина з таких знаходить собі пару саме через сайти знайомств. Науковці, до речі, виявили, що шлюби між людьми, які почали стосунки з інтернету, розпадаються рідше. Та й тривале розлучення такі пари переносять спокійніше. Серед тих, хто познайомився у мережі – Артур та Аня. Разом вже 2 роки. Я раніше не вірив в те, що можна познайомитися в інтернеті з кимось, і щоб це було щось серйозне. А так, сам мене друзі убедили познайомитися в інтернеті, я зареєструвався в соціальних сетях, і от, знайшов. Захотілося узнати, як це працює, працює ли це, і в результаті пара неудачних якихось спілкувань було, а потім зробило. У знайомстві онлайн є свої правила. Писати оригінальні тексти на 6-8 фотографій, щоб вони були хорошого качества. Желательно, чтобы они были не из салона. Важно при втором-третьем сообщении сразу не спешить, а потихоньку налаживать связь. За різними соціологічними дослідженнями, 10-15% інтернет-знайомств закінчується шлюбом. Та будувати справжню родину доведеться вже в реальному житті. А офіційна реєстрація стосунків – це лише початок непростої спільної праці. Предстоїть навчитися терпінню, тоже пониманию и, наверное, сдержанности. Это понимание, вот, и как бы там ни было, огромная ответственность все-таки ложится и на мои плечи, и на плечи моей жены. Оксана Ткачова, Данил Тузов, Олександр Пономарьов, «Факти ICTV».